Вітаю вас миром Божим, дорогі брати і сестри, дорога церква, всі присутні, хто є тут на цьому місці, друзі наші, гості наші, близькі, ті, хто дивиться нас онлайн. Всім вам, дорогі друзі, бажаю Божого благословіння, бажаю, щоб і цей суботній день був для нас добрим, щоб дійсно субота і зібрання, яке ми сьогодні маємо, по-своєму особливе зібрання, коли ми молимося до нашого Господа, коли ми прийшли і маємо пост в церкві за країну нашу, за потреби наші, за життя наше. Нехай Господь сьогодні і завжди у нашому житті провадить кожного з нас, веде. І нехай Слово Боже, яке ми з вами читаємо, читаємо кожної суботи, надіюся, читаємо і кожного дня у нашому житті. Нехай це Боже Слово, воно і сам Бог зміцнює нас насправді своєю силою, своєю добротою, любов'ю своєю і тим Словом, яке є насправді живе і яке насправді є дієве. Я запрошую всіх вас і тих, хто є тут у залі, і тих, хто дивиться нас, до того, щоб продовжувати сьогодні читати послання до євреїв, роздумовувати над тими біблійними текстами, які ми сьогодні будемо мати в нашому уроці суботньої школи. І братів запрошую, і сестер, і кожного з вас особисто. І хочу, дорогі друзі, щоб це слово, яке ми з вами читаємо, щоб це слово дійсно воно торкалося нашого життя, торкалося нашого серця, щоб ми дійсно сьогодні задумалися кожен особисто сам про себе, про своє християнство, про свою дорогу з Богом, про свою дорогу за Ісусом Христом. Бо це є дуже важливо, дорогі друзі, брати і сестри. Я надіюся у всіх вас все добре. І бажаю, щоб Бог дійсно вів кожного з нас своїм Святим Духом. Маємо урок суботньої школи, як на мене, досить цікавий. Це продовження тієї теми, яку ми почали минулої суботи. А минулої суботи ми з вами почали тему, яка називається «Міцна Божа основа». Досить багато ми вже поговорили із 6 розділу до євреїв. І сьогодні так само продовжуємо говорити з цього 6 розділу. І сьогодні маємо другу частину теми, яка називається «Міцна Божа основа». Як на мене, дуже важлива, дуже сильна тема, світлі слова, сама назва «Міцна Божа основа». І дуже важливо, щоб кожна людина собі таке питання поставила просто особисто для себе. Чи ти сьогодні стоїш на цій міцній Божій основі? Чи ти дійсно є на цій міцній Божій основі? Де ти або я сьогодні знаходишся? Бо дуже важливо, дорогі друзі, щоб людина дійсно стояла на Божій основі. Це дуже важливо. І думаю, що якщо так є у житті кожного з нас, а вірую, так і є, тоді і життя з Богом, воно є дійсно добрим, воно є дійсно приємним і воно є дійсно благословенним і щасливим з нашим Богом. Будь ласка, зачитайте, брати, зачитайте текст цей провідний до цієї нашої сьогоднішньої теми і трохи ми поговоримо над цими словами. Будь ласка, запрошую. Адже неможливо, щоб ті, які раз були присвячені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброго Божого Слова, силу майбутнього віку, і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Дякую, Владіку. Я запрошую вас, дорогі друзі, до того, щоб думати над цими словами. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми трохи поговорили в третьому питанні першого уроку цієї теми. Ми поговорили над цим текстом, можливо, не дуже
Довго, але трохи ми поговорили. Зараз є така можливість, щоб знову поглянути на ці слова. Вони є провідними до того, що будемо говорити далі. Що закладено тут у цих словах для нас особисто? Що ми можемо побачити для себе? Про що йде взагалі мова? І на що хочу вказати автор послання до євреїв? Тут цікаве слово таке фігурує, адже неможливо. Неможливо, щоб ті, які були один раз колись, які? Написано просвічені, ті, які повірили. І далі є певна характеристика тої віруючої людини або образ життя чи дорога, якою має йти віруюча людина, яка живе з Богом. Неможливо, щоб і ті, які раз були просвічені Словом Божим, Ісусом Христом, Божою добротою, Божою благодаттю, і в певний момент відпали, щоб вони знову, написано, обновлялися, аби знову обновлятися до покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Що можемо побачити з цих слів, які є тут перед нами? Про що взагалі йде мова? Що закладено тут у цих словах? Бо ми говоримо про міцну Божу основу, і далі будемо говорити, якою є ця основа, що це за основа взагалі, якими є люди, які стоять на цій Божій основі. Але цей текст неможливо, важко. Що хоче сказати автор послання до євреїв? Тут на початку важливо сказати, що у Біблії, якщо ми читаємо Євангеліє, то дуже ясно показано завжди, що є дві дороги, або є два образи життя, якими може жити людина. І Бог нас кличе до того, щоб ми вибрали дійсно життя, життя з Ним, вибрали Божу доброту і дорогу з Богом, дорогу за Ісусом Христом. І як на мене, ці слова надзвичайно сильні. У першу чергу вони говорять про те, якою є та віруюча людина, або мала би бути та віруюча людина, яка повірила в Ісуса Христа. І зверніть, будь ласка, увагу, тут написано, що ті люди, а це характеристика, або образ щиро віруючої людини, ті люди, які повірили в Ісуса Христа, вони є, написано, просвічені, вони скуштували що? Чого? Скуштували небесного дару, це дуже важливо, дару Божої любові, дару Божої благодаті, Божого благословіння, скуштували небесного дару від Бога, далі стали співучасниками Святого Духа, стали співучасниками або частиною тіла Христового, або людьми, в яких Бог живе своїм Святим Духом. Тобто люди, які мають союз з Богом, які мають єднання з Богом, люди, в яких всередині, в серці, в житті є присутній Бог. Стали співучасниками Святого Духа, є святими. І тут надзвичайно такі сильні. Це кожне слово, воно є дуже світле, дуже сильне, дуже важливе. Скуштували доброту Божого Слова. Адже Боже Слово, воно є яке? Ми читали, ще будемо читати, ще будемо говорити. Боже Слово є добре, є дієве, є живе. Скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку. Тобто повірили все осяжне Боже царство. Або ті, які шукають Божого царства, які прийшли до Божого царства, які надіються на майбутній вік, які вже тут, сьогодні на землі починають жити цим Божим царством. І це слово, воно характеризує ці слова. Кожне це слово характеризує віруючих людей. Але у певний момент людина, що сталося з людиною? Вона відпала. І в одному моменті показані люди, які є віруючими і які живуть з Богом, а в другому моменті показані люди, які у певний момент свого життя відмовилися від
вірив в Ісуса Христа. І тут цей текст, він є дуже важливим, він є провідним на сьогодні. І нам варто просто для себе таке питання поставити собі особисто, на якій основі, знову ж таки, я повторюся, на якій основі ти або я, на якій основі ми стоїмо. Бо тут написано про те, що можуть бути люди, які відпадають або відпали від благодаті Христа. Відпали від Бога. Ну, і це слово «неможливо», воно має дуже сильне значення, дуже важливе значення. Якщо людина відпала, зійшла з міцної Божої основи і перестала жити з Богом, а захотіла жити так, як жила, може, до, або якось по-іншому, і сьогодні уже, знову ж таки, повторно розпинає і зневажає в собі, а в собі то означає, в першу чергу, де? В розумі, в серці, тобто нехтує Христом, не має віри, а далі то проявляється і в житті, в собі, зневажає Божого Сина, розпинає в собі і зневажає Божого Сина. То слово «неможливо» говорить про те, що дуже важко, практично нереально. Але чому? Чому? Ми минулого разу трохи про то говорили. Чому? Тому що Бог не приймає таку людину і не хоче, щоб така людина прийшла і навернулася. Ну, перше питання. Тому що Бог не хоче. І це слово, яке має абсолютне значення. Неможливо повернутися, якщо ти відійшов. Чи тут дійсно автор цього послання, якби цими словами хоче вплинути, а іншим словом, можна би так сказати, хоче, щоб люди дійсно мали страх, боялися, розуміли серйозність того, про що йде мова. І це є такий важіль страху певного. І дійсно ці слова дуже важливі, дуже сильні, дуже серйозні. Неможливо, це означає, що неможливо не тому, що Бог не хоче, а неможливо тому, що людина що не хоче. Тому що людина може не хотіти повернутися назад до Христа. Людина не буде хотіти покаятися. Бо як може той покаятися, який не вірує? Як може та людина покаятися або дійсно знову прийти до Ісуса Христа, яка у Христа що? Не вірує, яка його знову розпинає, а це означає в собі, в своєму розумі, а далі і в своєму житті розпинає і знову його зневажає як Божого Сина, як того, який помер за тебе і за мене, і за всіх людей. Тому, дорогі друзі, цей текст, він є дуже важливий, дуже сильний, дуже серйозні слова, на які варто звертати увагу. Але тут аж ніяк не йде мова про те, що якщо людина оступилася в житті, а Яків пише в своєму посланні, всі ми багато що робимо. Ну так, у мене питання просто для тих, хто називає себе християнами. Ми в житті люди до кінця повністю досконалі, чи буває ми і помиляємося? Правда, ми розуміємо, що всі ми, каже Яків, Христос про це говорив, і інші апостоли, всі ми в житті багато грішимо, маємо проблему з гріхом. Але та проблема є розв'язана Богом в лиці Ісуса Христа, в жертві Ісуса Христа. І тут важливо для себе розуміти, що ти або стоїш на міцній Божій основі, або ти сам в собі і образом свого життя відпадаєш, відрікаєшся, зрікаєшся віри в Бога, ну і живеш так, як ти хочеш. Тобто є дві дороги. Дві дороги, якими ми можемо йти, або два образи життя. Давайте перейдемо, може, до першого питання, якщо ніхто не має слова, до цього провідного тексту. Перше питання. Чим характерне життя людей, які повірили в Ісуса Христа? Що з тими, які відпали, і яке значення мають наступні слова? Будь ласка, це 6 розділ, 7-й, 8-й вірш, і далі тексти до порівняння. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрощує, і родить корисну зелень, тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зросла терня і бур'ян, непотрібна і близька до прокляття, її кінець спалення.
За їхніми плодами ви пізнаєте їх. Хіба забирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не може робити нічого. Слухайте небеса і візьміть до уваги, земля, бо говорить Господь. Я зростив і виховав дітей, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає свого господаря і осел ясла свого хазяїна. А Ізраїль мене не знає, і мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народи грішний, люди обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернувшись назад. У що вас ще бити? Адже ви продовжуєте своє відступництво. Вся ваша голова в ранах і кожне серце хворе. Від підошви ніг і до голови на ньому. Ізраїли, нема здорового місця, синці, рани і свіжі виразки не оглянуть, не очищені, не перев'язані і не змащені олеєм, зм'якшені олеєм. Як дощ і сніг падають із неба і вже назад не повернуться. А зволожують землю, роблячи родючу, зрощують рослинність, дають сівачі насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так перебуває з моїм словом, яке входить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, ви вийдете з радістю і провадитимуть у мирі гори і пагорби, весело вигукуватимуть перед вами, і всі дерева в полі аплодуватимуть вам. Замість колючого чагарника ростиме кипарис, а замість кропиви з'явиться митр. Усе це буде на славу Господа, як пам'ять і вічна ознака, яка ніколи не забудеться. Дякую. Текст до порівняння говорить нам про те саме, про що говорить текст з євреїв, але трохи, може, з іншої сторони і більш детально. Чим характерне життя людей, які повірили в Ісуса Христа? Це одна частина питання. А що з тими, або що з тими, які відпали? І яке значення мають ці слова? Ми їх говорили минулого разу, але ще раз, будь ласка, я би хотів, щоб ми звернули увагу на ці слова, дійсно, на цей приклад. Що можемо сказати взагалі, може, з свого життя, з того, що ми прожили, з нашого досвіду, будучи в церкві, або з того життя, яке має кожен особисто, своє християнське життя, що можемо сказати, ну, як воно є насправді? І що означають ці слова? От до чого кличе нас Бог? Приклад автор використовує дуже простий, як тим людям, які жили в той час, так само і нам сьогодні, це дуже близько, правда? Люди, які живуть у селі, працюють на землі. І тут мова про землю. Чому про землю? І зверніть, будь ласка, увагу, що ці слова, цей приклад про землю, він йде після тих слів, які ми прочитали у провідному тексті. То є 4-6 вірш, а далі йде уже 7-8 вірш. І спочатку ми читали, що мають проблему ті, які відпали. Щасливі ті, які дійсно стоять на цій міцній Божій основі. А далі ці слова. Брат Микола Тясько, після брат Михайло Стойка. Будь ласка, хто ще, прошу.
запрошую вас до участі, до того, щоб говорити і думати над цими словами. Слово найперше було звернене до євреїв, до тих людей, які, як тут написано, це приклад про людей у вигляді землі, бо земля ж напилася дощу, і що багато раз пила дощ. Тобто люди, які багато разів отримували від Бога допомогу, бачили дійсно, що Слово Боже живе, що воно діюче. Так як ми багато раз у своєму житті є такі часи, коли ми бачимо, що та дійсно, та то, що у Слові Божому написано, то є істина, то є правда. Треба того триматися, треба так жити за Словом Божим. А після приходить, теж такі моменти приходять, коли ти таке якби і не знав, і не пам'ятав, і забув, що у Слові Божому написано, і сумніваєшся, і робиш щось зовсім в іншу сторону, і вже не пам'ятаєш, що там то слово написано було, і як ти вірив, і які ти бачив чудеса, і як то Слово Боже тобі допомогло, як лише Слово Боже тебе врятувало, лише Слово Боже давало тобі поради добрі, Слово Боже тебе підтримувало, Дух Божий тебе наповнював, давав тобі сили, і ти при цьому всьому, при цих знаннях, при цьому всьому пережитому, собі вільно починаєш грішити, то там той текст, де що ми читали перший, де написано «неможливо». Нема в Слові Божому таких історій, де неможливо, де народ каявся, а Бог казав «ні». Або казав Бог «ні-ні, не хочу». Або «почекайте ще». Або ще так посидіти, або ще щось. Ні, Бог завжди приймає, Бог завжди кличе. В яких би страшних гріхах чоловік не був, як люди звикли ділити великі, малі, Бог завжди, завжди людину чекає. А тут, що написано, що одна земля родить людям, які її обробляють, і ті люди її благословляють, вона є благословінням для людей. То це, я, як сказав Віталій, це є два види життя, чи два види людей. Люди, які з Богом, це є, ну, благословіння. А якщо ти пив дощ, якщо ти користувався Словом Божим, якщо ти жив з Богом, якщо ти дійсно відчував на собі, радів, а після просто починаєш грішити, починаєш тим нехтувати, при тому всьому великому знанні, благословінні, при тому пережитому всьому грішиш, то що? То ти близький до прокляття, до спалення і до кінця. Чи Бог прощає гріх? Прощає. Чи Бог наказує? Наказує. Чи є наслідки гріха? Є. Все на своєму місці. Дякую дуже. Михайле, прошу. Ні? Звичайно, сильні, цікаві слова, і ми бачимо в Біблії, як у Старому Заповіті, так само у Новому Завіті, дуже часто Бог використовує образи, які близькі нам, близькі людям. Те, в чому ми живемо, що ми бачимо, з чим ми зустрічаємося. І бачимо, тут автор послання до євреїв наводить приклад про землю, те, що сказав брат Микола, і текст якби дуже ясний і говорить про те, що цією землею є насправді люди. Є або земля, яка що приносить в результаті того, що вона дійсно напилася дощу, який часто, тут написано, її зрошує, вона що, приносить корисну зелень, а іншими словами, як би можна сказати, що така земля приносить? Приносить певні плоди, приносить плід, корисну, і тут зазначене слово корисну зелень, не просто зелень, бо в одному моменті, один раз, Ісус Христос йшов в Єрусалим і по дорозі побачив дерево, смоківницю. Що сталося з цією смоківницею? Вона була чудова, зелена, але він не знайшов на ній чого. Вона не приносила користі. І Христос, там написано, це, ну, дуже таке суперечливе місце в Євангелії, де Христос ту смоківницю що робить з нею? Він, написано, її прокляв, і євангелісти говорять про те, так пишуть, вона вмить сохла, мить засохла. Тут мова про плід, мова про те, що плід цей має бути яким? Корисним. Корисним і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, і одержує що благословіння від Бога.
А та, яка зростила протилежно терня і бурян, вона, ну цікаві тут слова, але дуже такі прямі слова, дуже ясні слова, вона яка не потрібна, написано, і близька до чого? Близька до прокляття, її кінець спалення. В інших образах, в цих текстах до порівняння, ми читаємо, наприклад, Христос називає людей, Бог багато раз називає у Старому заповіті, Христос у своїй проповіді називає людей деревами або деревом, людина як дерево. І Христос каже, за їхніми плодами, мова про плоди, за їхніми плодами що зробите? Впізнаєте їх. Або є дерево яке? Добре, тут написано, або дерево яке? Дерево погане, але у мене ще тут питання до цього слова. А хто оцінює, чи дерево добре, чи погане? Правда, оцінює Бог, але й людина може дивитися в себе, у своє серце, у своє життя, і може для себе зрозуміти, а яким деревом є я або ти? І Христос дуже ясно тут каже, не може дерево добре родити які плоди? Погані, а погане дерево родити плоди добрі. Тобто, добре родить добрі, а погане родить погані. За їхніми плодами певна характеристика, певний принцип, який дає Ісус Христос. За їхніми плодами пізнаєте їх. І так само дуже важливо подивитися на ці слова, які є тут подані із книги пророка Ісаїї. Так само два тексти. Так, вони вирвані дійсно з контексту, але короткі такі фрагменти, які говорять про те, в якому стані може бути людина, яка близька до прокляття, до знищення, до спалення, і людина, яка, ну, стоїть на міцній Божій основі, тобто, якою є та земля, або родючою, або якою, або неродючою. Або тією, яка просто всохла, яка не приносить абсолютно ніякого, ніякого плоду. І зверніть увагу з Ісаї, як тут написано. Каже Бог таке слово, надзвичайно цікаве. Я зростив і виховав дітей. Хто зростив і виховав? Бог. А вони що зробили? А вони, і так часто буває в житті людей, і віруючих, і людей, які знають, чують про Бога. Але так стається в церкві, особисто в когось, в Ізраїлі так було, весь народ. Каже Бог, я зростив і виховав дітей, а вони збунтувалися. Вони підняли бунт, вони збунтувалися, збунтувалися проти мене. І цікавий приклад наводить тут пророк Ісаїя. Віл, ну це дивно, просто дуже дивно. Віл знає свого господаря, і так є, слухається, знає. І осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль, каже Бог, що? Мене не знає. Вже збунтувалися, не знають мене. І мій народ не... Це дуже важливе слово. І сьогодні той принцип, він так само діяв в багатьох людях. Якби неправильна позиція. Недобра, зневір'я, невіра в Бога, невіра в Ісуса Христа. Написано, мій народ не звертає на мене уваги. Христос сказав таке слово, ці люди наближаються до мене чим? От я сьогодні теж говорю про Бога, говорю про Христа. Ми говоримо, співаємо. Але дивіться, каже Христос, ці люди наближаються до мене устами своїми, а серце їх де? Воно є далеко від мене. Мій народ не звертає на мене уваги. І далі каже пророк Ісаїя, горе тобі, народи який? Грішний, люди, обтяжені беззаконням. Потомство лиходіїв, діти, ну, жахливе слово. Діти виродки. І характеристика тих людей, які дійсно всохли, які відпали, відійшли від Бога. Ви покинули Господа. Покинули. Далі, занедбали святого Ізраїлевого. Обернулись назад. Мені цікаво, куди назад? Ну куди? А куди сьогодні ми можемо обертатися назад? От Бог нас покликав, апостол Павло каже в посланні до Ефесян, ви колись були ось такими, жили так і так в цьому світі, але що? Ну, Бог зробив вас іншими, Він вас, написано, воскресив, оживив, твердо поставив, поставив на небесах, спас, полюбив, багато чого зробив. А тут написано, ці люди, вони обернулись назад, обернулись
до того життя, в якому колись були, обернулись від Бога, обернулись сьогодні, я би так сказав, людина обертається у світ, з якого вийшла. І починає знову жити так, як жила, і ще гірше. Ми минулого разу про те читали. Петро пише, що пес повертається цікаво, а свиня у болото, з якого вийшла. У що вас іще бити, каже Бог? Адже ви продовжуєте своє відступництво. Не лише відступили, але і продовжують своє відступництво. Голова вся в ранах, кожне серце хворе. Немає здорового місця. Ну, в тому самому розділі дійсно Бог каже через пророка Ісаїю, ви живете так, ви є в такому стані, але каже Бог, що зробіть? Наверніться, прийдіть, перестаньте робити зло, навчіться робити добро, і ми будемо що? Ми розсудимо, і я вас зроблю чистими. Це приклад якби тих людей, які відступили і продовжують своє відступництво, а протилежний текст, це який тут є із розділу 55-го, надзвичайно цікаве слово, яке говорить про те, що Слово Боже має дію. Воно діє. І дивіться, останнє лише речення цього тексту написано: замість колючого чагарника ростиме що? Ростиме кипарис. Замість кропиви з'явиться мирт. Можливо, нам і не знайомі ці дерева, чи рослини, чи кущі. Може, ми бачили, не бачили, але цей той час, той світ, та культура. Але для мене зрозуміло, що замість чогось поганого буде щось добре. Ростиме кипарис, замість кропиви з'явиться мирт. Усе це буде не просто так, а буде для чого? Буде на славу Господа, а я скажу не лише сьогодні, а й кожного дня в житті, і у відносинах між людьми, які є в церкві, але й між тими, і до тих, які і не в церкві. Усе це буде на славу Господа, як пам'ять і вічна ознака. Яка пам'ять, яка вічна ознака на тих людях, які так живуть, які відчули ту зміну, яку приносить Бог у життя, яка ніколи, що пам'ять і вічна ознака, яка ніколи не забудеться. Не забудеться. І ці слова дуже ясно говорять і про одних людей, і про других людей. І що важливо, тут так само цей текст, чому я так детально говорю про це, ми ще маємо так дійсно чотири питання перед собою, але важливо тут на початку про це сказати і поговорити нам, щоб дійсно побачити, от чим характерне життя людей, тобто, ну просто сказати, ну чим характерне життя людей, які повірили в Ісуса Христа, вони мають приносити що? Плід. Ну, і цього достатньо. А чим характерне життя тих, які відпали? Ну, вони плоду що? Не приносять. І все, цього достатньо. Але дивіться, Христос тут каже, це короткий фрагмент з 15-го розділу Івана, де Ісус Христос каже таке слово: перебувайте. Ну, і ми йдемо далі по питанням і по цим біблійним текстам, але дуже важливо собі особисто таке питання поставити. Чи я з Христом? Чи я вірую в Ісуса Христа? І ви скажете, і я, мабуть, так скажу, ну, я колись повірив. Я тому й охрестився, і ви тому й охрестилися. Але сьогодні, от ти живеш, Бог нас кличе не лише просто стати на цю міцну Божу основу, але і далі продовжувати жити і приносити певний плід. Якою є віра або наше перебування в Ісусі Христі? Христос каже, перебувайте у мені, а я де буду? Але перша, якби така умова, перебувайте в мені. І я часто задаю собі питання, для чого я ходжу в церкву? Чому я читаю Слово Боже? Чи я перебуваю у Христі? Взагалі, я перебуваю у Христі. Перебувайте в мені, Христос ясно про це говорить. А я у вас, і як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде де? На виноградній лозі. Так і ви, якщо не будете перебувати в мені. І Христос ясно говорить про себе. Я є, це ще один образ. Земля,
дерево, виноградна лоза. Я є виноградна лоза, каже Ісус Христос, а ви хто? Ви галузки. І це слово, воно є ключовим у житті тої людини, яка дійсно, якщо повірила і хоче жити християнським життям, хоче приносити певний плід, і є так, то ми маємо для себе зрозуміти. Хто перебуває в мені, каже Ісус Христос, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Рясний урожай або корисну зелень. Бо без мене не можете робити нічого. І тут Христос ясно вказує на себе. І хоче, щоб ми для себе зрозуміли, що ця міцна Божа основа, вона веде нас до певного образу життя. І віра в Христа, ну ми багато тут маємо і дискусії у церкві, і говоримо між собою, з братами. От коли ти кажеш слово «Христос», то що за тим стоїть? От що стоїть за словами «Ісус Христос»? Той приносить рясний урожай, бо без мене не можете, каже Ісус Христос, робити нічого. Без Христа, без віри в Христа неможливо приносити щось добре. Це потрібно для себе зрозуміти. І ми дивуємося, коли в церкві між нами є конфлікт, коли хтось комусь щось сказав не так, чи ми маємо якесь непорозуміння, тоді я для себе особисто маю одну відповідь. Ми не перебуваємо у Христі. Ми робимо без Нього. Ми хочемо самі. Ми не приносимо корисну зелень. Але ми робимо щось інше, щось протилежне. Я говорю про незначні такі дуже мінімальні речі або ситуації, які можуть ставатися. Але якщо говорити про щось більше, далі сягати у життя, то ми часто хочемо робити без Христа, без Бога. Але якщо там нема Христа, то і дія буде недосконала, і дія буде мертва, дія буде така, в якій не буде доброго рясного чи корисної зелені, чи доброго рясного урожаю. Тому, дорогі друзі, ці приклади або ці слова, вони є дуже важливі для нашого життя, і наше життя, воно має бути характерне чимось добрим. А це добре, воно починається з малого. Я колись казав у церкві таке слово, що добро добра може бути добрішим, а зло зла може бути злішим. Є різні форми і добра, і зла. Є й добрі слова, є й добрі вчинки, але є й злі слова і злі вчинки, які ми можемо робити як люди. Тому, дорогі друзі, Бог нас кличе до світла, до своєї міцної Божої основи, щоб ми на ній стояли. Наступні питання наші, друге. Чому варто триматися подарованого Богом спасіння? Одна частина питання. А далі, як віра в Ісуса Христа проявляється в житті? От з того тексту, який ми будемо читати далі. Це 6, Євреям 6, 9, 10. І тексти до порівняння. Ой. Будь ласка, зачитайте. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ви впевнені, що з вами справи кращі, і що ви тримаєте спасіння. Адже Бог не є несправедливим, щоб забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не є від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідав вам. Я знаю твої діла, і любов, і віру, і служіння, і твою терпеливість, і твої останні діла, що вони є більш від перших. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в ваших молитвах, постійно пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії нашого Господа Ісуса Христа. Дякую.
Чому варто триматися подарованого Богом спасіння? Будь ласка, я хочу почути думки, які ми маємо. Цікавий текст, брати Ігоре, може, ти маєш думку. Михайле, ти, Богдане, хто має бажання? Будь ласка, може, брат Павло, які думки маємо стосовно цих слів? І дійсно, чому варто, бо це дуже серйозне питання, чому варто триматися Божого спасіння? От чому? І того спасіння, яке є Богом що? Яке є Богом подароване, подарованого Богом спасіння. Це, як на мене, ключове слово, дуже важливе слово. Чому Бог нам подарував спасіння? Як віра у Христа, вона має проявлятися у житті? І тут ми всього насправді не скажемо. Говоримо про те, що є сьогодні в цій темі. Бо Слово Боже, воно надзвичайно велике, об'ємне, і можна би багато що сказати. Але чи ми цього хочемо? Чи для нас це щось дивне, чи може важке до кінця? Бо насправді і може бути і дивне, і важке. Бо якщо ти зустрічаєшся з конкретним Божим Словом, то я так побачив, дійсно так, як написано, Христос як той камінь, на якому ти можеш стати і далі зростати, або камінь, у який ти можеш що зробити? Ти можеш розбитися. Ти просто можеш розбитися. Чому? Бо Христос дає тобі виклик. Просто дає тобі виклик. Слово Боже стоїть перед тобою і дає тобі певний виклик. Легше уникнути. Я колись чув таку думку, цікаву в людях, в народі є така мова, в Євангелії, між іншим, ті слова записані. Але люди, то по-своєму так сформулювали, люди так говорять, мало будеш знати, битий будеш мало. Той, хто мало знає, мало битий. А хто знає багато, то буде битий скільки? Я все думаю, мені здається, що я багато знаю, мабуть, буду битий мною. Але то не так. То не так. І інколи так буває, що людина думає так, я мало буду знати, і тоді я буду що? І мало відповідати. Це дуже серйозно. Буду мало відповідати перед Богом. Але про що мова? Про що мова тут у цих текстах? Як на мене, дуже світлі слова. Я запрошую вас, якщо маєте думку, то будь ласка. І сестри так само. От чому варто триматися? І питання, чи ми тримаємося? Як ми тримаємося? Чи так тримаємося самі собою? Чому варто триматися подарованого Богом спасіння? А в цих текстах є цікаві слова. Брат Віталій Микитюк, будь ласка. Чого варто триматися? Скажімо, дивіться, чи от людина несподівано приходить, скажімо, в гості, і чи чекає людина, прийдуть до мене з подарунками. Хоча бувають такі ситуації, що, як прийнято давати подарунки. Те саме відбувається спасінням. Ото подарунок, то дар. Дар Божий. Уявімо собі, що ми людині подарили подарунок, приходимо через який час, а дивимося наш подарунок десь там на підлозі, валяється під ногами. Як би ми на ото реагували? Те саме і з спасінням. Таке може бути примітивний такий приклад, але якщо говорити про спасіння, про вічність, то думаю, що людина, котра усвідомила, що вона... ці люди, які тут в залі знаходяться, це не означає, що вони щось такого доброго зробили, що Бог звернув на них увагу, на кожного із нас. І бачимо, що апостол Павло так і пише, що ми спасені через віру. Просто повірити у те, що Бог дарує нам спасіння, що на Голгофі там сталося наше спасіння. Спасіння всього світу. І варто лише людині повірити оте. Каже, не відділ, щоб ніхто не хвалився. От я зробив щось таке, одне, друге, третє, десяте, і я заслужив.
Це велика помилка, знаєте, народ ізраїльський так сподівався, що вони, от, вони виконують закон, заповіді і так далі. І сьогодні, якщо людина сподівається так, що от я повірував, я похрестився, я зробив багато якихось речей, і я заслуговую на життя вічне. Навіть коли Христос каже так, коли ви це все виконаєте, то кажіть що? Ми, раби, нічого не стоїще, тому що зробили те, що мали зробити. Це наш обов'язок. І там апостол пише так, щоб ми, так, бо ми його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Вже людина, коли стає новим творінням, ото є її природний стан. Не що от комусь треба, чи братові, чи сестрі, чи руководителю, скажімо, церкви, ото потрібне. То в першу чергу потрібне для мене. То, що Бог зробив нас тим новим творінням, створеним у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог нам наперед призначив виконувати. Дякую. Дякую вам дуже. Тобто ми говоримо дійсно міцна Божа основа, і якщо людина має подароване Богом спасіння, то і має бути і результат, а я так скажу, видимий результат у житті того, що ти дійсно маєш від Бога подароване спасіння. Ти повірив, ти почуваєш себе, віруєш так, розумієш, ти таким є. Ти розумієш, що Бог тебе в Ісусі Христі, Бог тебе в Ісусі Христі спас. І цікаво, тут автор послання до євреїв каже такі слова «улюблені». І лише це одне слово, на якому можна би дуже багато говорити. І дуже важливо дійсно звернути увагу, як він звертається. Спочатку говорить, ну, є проблема, є люди, які відпадають, які повірили, а це до євреїв слово звернене, які повірили в Христа, але в певний момент вони стояли дійсно на міцній Божій основі, мали певний образ життя, йшли за Христом, але відпали. Далі наводить приклад, що потрібно приносити плід у житті. І далі каже дуже такі, і критикує їх, і страх наводить на них, і приклад їм наводить певний про землю, але далі називає їх дуже таким сильним і важливим словом. Ну, якщо ми віруючі люди, то ми б дійсно мали відчувати це слово своїм серцем, своєю душею. Тут автор послання до євреїв каже «улюблені». Улюблені. Улюблений той який? От чи є у нас хтось улюблений? Є на англійській мові пісня дуже така красива, називається «Єшуа» про Христа. І в тій пісні є такі слова «Мій улюблений». Багато раз в псалмах Божі люди Бога називали благословенним чи улюбленим. Або апостоли називають віруючих людей, святих людей, улюбленими. Улюблений – це означає той, якого полюбив Бог. І він їх якби критикує з однієї сторони, але далі вказує на те, що ну, надіється, що з ними справи є які, що в їхньому житті не є так, що вони не є землею, яка близька до прокляття. Надіється на те, що, і він каже так, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи які – кращі, і що ви тримаєтеся спасіння. Ну, і далі. Михайле, прошу. Михайло Стойка, будь ласка. Якщо маєш думку, прошу. Ну, це вже є наступна, друга частина цього нашого уроку. І минулої суботи ми так само вивчали цю тему. Чому? Давайте задамо собі питання. Чому варто триматися подарованого Богом спасіння? Поставимо питання так, що для мене є спасіння? Ну, для мене, у моєму житті, що це є спасіння? І що означає сьогодні триматися? От ми живемо своїм життям, кожен по-своєму, займаємося своїми справами, живемо у своїх сім'ях, де б ми не були. І от що для мене означає триматися спасіння?
Ну, чи це читати Біблію, чи це молитися, чи це зробити щось добре, чи це відстоювати якісь Божі істини, я скажу, чи що означає для мене сьогодні триматися спасіння. Тому що, я думаю, потрібно для себе визначити, як у нашому житті, тому що є притчі, і навіть тут ми читаємо ці слова до порівняння вірші про дію, про наслідки, про плід, про те, що повинно би ставатися, повинно і мало би ставатися в людину, яка приймає спасіння у своє життя. І дивіться, чому варто триматися? Що таке для мене спасіння? Якщо пам'ятаєте, ми минулої суботи говорили про те, про молоко, ми говорили і говорили ми про тверду їжу. І ми говорили про духовне зростання, тобто, що те, що ти повірив, те, що ти на початку зрозумів, те, що ти зрозумів, що ти спасенний, те, що ти повірив в Ісуса Христа, в Боже Слово, воно не має стати. Воно на цьому рівні не має зупинитися. Тобто потрібне зростання, потрібно переходити на інший рівень. Віра повинна зростати. Спасіння, я хочу зазначити просто, що спасіння, триматися спасіння, перебувати в спасінні. Це постійне зростання. Це постійне зростання у Божому Слові, зростання в Ісусі Христі. Тобто є Ісус Христос. Спасіння наше – це є Ісус Христос, правда? Триматися Ісуса Христа. Як це триматися Ісуса Христа? Ну, на мою думку, я так бачу з цих слів, що це потрібно зростати. Слово Боже, Ісус Христос у нашому житті на практиці має бути наслідка того, що в нас живе Ісус Христос, що в нас живе Його Слово. Тоді ми тримаємося, я скажу, тоді дійсно ми тримаємося спасіння, тоді дійсно ми тримаємося Ісуса Христа. А ну, для багатьох людей, можливо, і різних церков триматися спасіння, я скажу, це якісь конкретні доктрини, це якісь конкретні там правила, постанови, і інколи є великі питання, чи це є біблійні постанови. І люди, зазначаючи це, ставлять певний рівень і планку спасіння. От цей чоловік спасений, цей не спасений, цей такий, ця церква наліво та направо. І питання, чи то є триматися спасіння, яке Бог подарував нам. На мою думку, я бачу, дивіться, тому що ми інколи кажемо «діла», ну, потрібно вірити, але віра без діл є мертва. І дивіться, Павло у цьому тексті каже, Бог не є несправедливий, Бог є справедливий. Бог каже, пам'ятає ваше діло, Бог видить ваше життя, Бог видить ваші вчинки, як ви живете, яке життя ви проводите, чи ви перебуваєте у Слові Божому, у Слові Христа, чи ви зростаєте в Ісусі Христі. І я що бачу, от тримання спасіння для нас – це є постійне зростання до того образу Христа. Може, до ідеала Ісуса Христа. Постійно ти зростаєш тоді. А якщо ти зупинився, якщо ти став на певному рівні, ти зрозумів для себе все достатньо, я вже щось зробив, для мене це достатньо, то той момент він втрачається. Тоді є самовпевненість, тоді є надія на себе, на свої вчинки. А ніколи не є достатньо. Завжди можна зробити щось ліпше і досягнути чогось більшого. І, дивіться, Христос, ну, цікаво так, Христос, перебуваючи на землі, роблячи багато добра, дійшов до тої точки, що повинен був померти. Люди просто його предали смерті. І, ну, питання, куди зростати, і де той момент, що от ми вже досягнули, його просто, я так бачу, нам, як людям, ну, немає тої точки. Я не вижу, що ми постійно маємо проблему з чимось і маємо куди зростати і що робити. Дякую, Михайле. Прошу, брат Павло, будь ласка. Дякую дуже. Брат Павло Ріжко, прошу. Я думаю, що я все то слово повторяю, що проблема є все, я думаю, і нас, і людей, і багатьох, і того часу така сама, як є і сьогодні. Дивіться, усе треба слідувати текстове. Наприклад, контекстове, тобто, і не виривати з контекста текст.
Якщо, наприклад, читати, чогось варто тримати подаровано Богом спасіння, то річ тут йде про первосвященника. І я думаю, що про те, що ми говорили, не так просто було прийняти людям взагалі і зрозуміти, що, якби казати, що є основа, як ми читаємо, що є нашим дійсно фундаментом. І ви знаєте, якщо так чисто по-людськи, то важливо було зрозуміти, я думаю, що спасіння, варто триматися подарованого Богом спасіння, ото, що Ісус Христос є первосвященник, і що вже прощення гріху і так далі, усиновлення є через Нього, через Ісуса Христа. Але знаєте, проблема є нас, людей, у тому, що коли ми, наприклад, часом віруємо, а часом ся колебаємо у тому. І зато Павло казав, що люди, які, наприклад, відпали от того, раз утверждали, а після того відпали, то просто неможливо далі вернутися з такого состояння. І зато я думаю собі, що читаючи, дивіться, я думаю, що проблема у тому, іменно проблема була у тому. Бо далі, наприклад, 10-й вірш, адже Бог не є несправедливий, щоб забув ваше діло, працю, любов, яку ви виявляли його іменем, послуживши, продовжуючи, написано, служачи святим. Ви знаєте, Павло пригадує, що, наприклад, для цих людей, бо багато людей, вони були свідками, правда, знамені, чудес, що робив Ісус Христос, що вони робили через Ісуса Христа і так далі, і так далі. І зато, ви знаєте, я лише до одного приходжу, ну, що хочу цим сказати, що чому, наприклад, дійсно требася тримати. Я думаю, абися тримати, та разся треба розібрати, чогося треба тримати. І тут люди не моглися просто розібрати для себе. Воно так є і нині, знаєте. Дуже багато людей вірує в Ісуса Христа. Ну, абися розібрати дійсно, от, як то Христос є моїм первосвященником, дійсно, то, наприклад, багато людей, їм то не треба. Багато людей кажуть, ми віруємо у Христа, а кожен вірує у свого Христа і по-своєму вірує в Ісуса Христа. А дивіться, тут написано, я лише ще один такий текст, я думаю, що річ йде по тому, дивіться. Оскільки кожен первосвященник, я це п'ятий розділ спочатку читаю, вибирається з-поміж людей, наставляється для людей у Божих справах, аби приносити дари і жертви за гріх. Річ іде про що? Про відносини, які, наприклад, регулюється людина, наприклад, із Богом регулює свої відносини. Щоб міг співчувати необрізаним з тим, і тим, які заблукали, адже і сам оточений неміччю. Говориться про первосвященника із першого старого заповіту. І тому він повинен як за людей, так і за себе приносити жертви за гріх. Та ніхто сам собою не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом як Арон. Про кого річ йде? Про Ісуса Христа йде, правда? Так і Христос не сам собі себе прославив, аби стати первосвященником. Але той, хто сказав йому, ти мій син, я сьогодні породив тебе. І в іншому місці говорить, ти священник за чином Мелхиседека. Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням, слізьми, заніс благання і молитву до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за своє благочестя. Хоча був і сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Тобто, хто повірує в нього. Тобто, і покоряється. Хто покоряється, хто прийме, то дійсно слово йдеться. І Бог назвав його первосвященником за чином Мелхиседека. Я думаю, люди, коли це, наприклад, почули, далі послання читали, та вони не могли це просто вмістити, як люди, яка основа, тобто, що вже первосвященника, наприклад, не треба, бо є первосвященник, той, який, наприклад, уже не по, як би казати, не по, як
деколи Андрій Федоришин любить казати, не по букві, а вже є, якби казати, за духом, розумієте? А чого за духом? Ну, бо це теж таке. За те, що Бог обіцяв його, ви розумієте? Бог про нього сказав. І в ньому дійсно є майбутнє, і він є великим прикладом. Дивлячись лише на нього, як на Ісуса Христа, як на первосвященника, ми можемо, наприклад, розв'язати свої проблеми, свого гріха. А без Ісуса Христа нам практично неможливо розв'язати, і ми будемо багато про що говорити, крутити і так далі, і так далі. Зато зверніть увагу, бо ми, я все, коли читаю, то все собі думаю так. Колись писало, та не писалося так, як глави та й стежки, а й так писало, як свиток, розумієте? І то, що ми читаємо, що невозможно, деколи ми думаємо, це теж дуже велика проблема. Скажу, коли ми от один стежок візьмемо, та будемо його постійно культивувати, невозможно, та хоч що собі внушимо, та все буде невозможно. Але, дивіться, коли ми читаємо в цілому контексті, то ми видимо образ, бо лише чого я до цього моменту йшов, бо дивіться. Тут написано, про це нам слід було би багато що сказати, та нелегко воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Тобто, і пам'ятаєте, там Павло казав, і зато вам треба молоко, а не, написано, а не тверду пищу. А тверда їжа, вона свойственна кому? І зато Павло казав і за землю, то є, і казав за багато таких речей, які дуже важливі. І зато я думаю собі, що ця істина, бо ми далі будемо говорити про цю істину, що я кажу, ви, може, думаєте, що я вирвав із текста. Ні. Ми далі будемо говорити, де далі, наприклад, Слово Боже, послання до євреїв, нам буде відкривати суть і Ісуса Христа, Його служіння, яке, наприклад, Він дійсно виконав і, наприклад, виконує служіння. І це служіння дійсно є, як би казати, твердою Божою основою. І в цьому все дуже треба розібрати, щоб прийняти Його. Дякую дуже. Надзвичайно важливі ці слова, які ми з вами тут читаємо, цей 9 і 10 вірш. Тут написано, дякую братам за слово, яке було сказане. Тут написано улюблені. Мова про те, що нам у першу чергу варто триматися спасіння, тому що Бог відкрився до нас своїм святим лицем, полюбив нас і подарував нам спасіння через Ісуса Христа. І це не просто слова, а за цими словами стоїть Божа дія, Боже діло в цьому світі, діло, яке зробив Бог через Ісуса Христа. Тому ми і названі улюблені. І тому дуже важливо розуміти для себе, якщо Бог зробив таке велике діло, то якою відповідь є моя особиста чи твоя на то Боже діло, яке Бог зробив і сьогодні робить у цьому світі. Улюблені, хоч ми так і говоримо, як говорили попередньо, але ми впевнені, цікаво, що з вами справи які кращі, що ви тримаєтеся дійсно спасіння. А як тримаєтеся? Багато вже сказали, брата, як тримаєтеся спасіння? Або як це триматися спасіння? Це означає жити принципами Божого царства. От тими принципами, до яких кличе Ісус Христос. І ми розуміємо, що ми недосконалі. Всього ми, може, не знаємо, не розуміємо, не практикуємо в житті того, що говорив Христос або що каже Бог. Але дивіться, основне – це дійсно наша дія, наше діло або зростання, як сказали брати, або духовна зрілість. І дуже шкода, коли людина є довгий час у церкві, а, скажімо, я вже стану таким сивим, чи хтось із нас тут, з братів чи сестер, а ми ще не стали людьми духовно зрілими. Це не означає, що ти маєш бути ідеальний у всьому. Але в духовному розумінні людина у слові праведності чи у житті на простому рівні, я маю на увазі у поведінці, якою вона є у церкві, чи там, де ти є, мала би бути, ну, схожою на Христа. Мала би в цьому триматися спасіння, проявляти це спасіння. Бо дивіться, тут фігурують такі слова, дуже важливі. Бог не є несправедливий, а Бог дійсно справедливий, щоб забути ваше діло. Що це за слова? Яке діло? Ваше діло, ще раз повторюю, вибачте ці слова, але ваше діло, яке діло і працю чого?
Ну, нам інколи здається, що ми щось у церкві робимо велике і дуже грандіозне, але часом ми не дивимося у життя просте, яким ми живемо кожного дня. І працю любові, яку ви виявили кому? Виявили Його імені, імені Ісуса Христа. І ці слова надзвичайно важливі. Послуживши. Для мене це дивні слова, але дуже важливі, дуже сильні. І які мають продовження дію. Послуживши, інколи здається, я зробив чи зробила. На цьому що? І ми кажемо, цитували сьогодні таке слово. Христос каже, коли ви зробили, то скажіть, ми зробили те, що мали зробити. Ми, раби твої, Господи, і зробили те, що мали зробити. Але часто, яку дію має те, що ми зробили? Я задаю, а що далі? Яке наступне життя? Послуживши, на цьому не крапка. І хтось часто опускає руку і каже, я вже достатньо служив, чи служила там у церкві, чи я вже не буду співати. Я вже не буду жертвувати, я вже не буду допомагати, я вже не буду проповідувати, я і молитися не буду. Я не буду жити так, бо я вже ся нажив, чи я ся вже нажила. Я вже не буду дом відкривати, молитва. Я кажу так, як я не буду, бо вже не хочу. Радіться, послуживши і продовжуючи, далі є слово, і продовжуючи служити кому? Служити святим, продовжуючи. Це означає життя, яке ми живемо. І тут для мене слова ці надзвичайно сильні, де Христос каже, Павло, брат Віталій Мікітюк, про це слово сказав, Бог спас нас благодаттю, але написано, приготував нас для чого? Ми Його творіння створені в Ісусі Христі для яких діл? Для добрих, тут фігурує слово «діло», для добрих діл, тобто плоди твого життя, бо які Бог навіть попіклувався і приготував ці добрі діла, ці можливості, які ти маєш, приготував для нас, щоб ми в них що? Послужили і крапка? Ні, перебували. Тут слово, яке має продовження і постійну дію. Перебували, перебувати в Ісусі Христі. І ці слова, які тут є записані, Христос каже, моя заповідь, а це є дійсно Божа заповідь, заповідь Ісуса Христа, і дуже сильна, дуже важлива, але часом для нас здається нереальною, або яку неможливо виконати. Щоб ви любили один одного, каже Христос, так, як хто? Як я вас полюбив. І лиш тоді ви, мої друзі, коли чините те, що я заповідую вам, і тут не просто виконати, а це є образ життя. Я виконав, крапка. Я зробив тобі, крапка. Ні, це не так. Що далі? Дивіться, знаю твої діла, слово «діло», далі. І любов твою знаю, і віру твою знаю, і служіння твоє, і твою терпеливість. А далі додає, і твої останні діла, а ми далі говоримо, це християнське життя на практиці, що вони, ці останні діла, є якими? Більшими від тих, які ти робив колись попередньо, від перших. І в посланні до Солонян тут апостол Павло каже, я дякую за вас, я про вас згадую, я про вас пам'ятаю, ми пам'ятаємо про вас, про ваше діло віри. Дивіться, є діло віри. Не просто віра, а слово Христос – це дія, це те життя, яке стоїть за тим словом. Ісус Христос, чи Боже спасіння, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові. І те, що я кажу, що коли ми служимо, ми кажемо, достатньо, все, наслужилися, більше не будемо. Але тут про яка то відчайдушна? Відчайдушна. Що це слово означає? Правда, від душі, постійна, відчайдушна праця любові, терпіння. Я скажу, а чи потрібно терпіти нам один одному в церкві, наприклад? Потрібно терпіти. Правда, терпіти потрібно дуже часто. Дома терпіти потрібно? А яку дію має мати та терпеливість? Написано, що терпеливість, вона виховує в нас певну досконалу дію. І надію маємо, і наша поведінка стає інакшою,
певна твердість у житті, терпіння, написано в надії, але не просто в надії на нашого Господа Ісуса Христа. І тут важливо сказати, що ми у цій міцній Божій основі, люди, багато людей сьогодні надіються на великих проповідників, на організацію, на систему, на пророків, які є в церквах, на якийсь знак сходження Духа Святого, чи ще якісь речі, на які люди надіються, чи на те, до чого повертаються, але Бог так не хоче. Наприклад, люди повертаються до того, вибачте, щоб святкувати ті свята, які колись святкував народ ізраїльський, але сьогодні вони мають інше значення. Дивіться, в надії на кого? На нашого Господа Ісуса Христа. На нього потрібно надіятися. І йдемо далі до завершення нашого сьогоднішнього уроку. Маємо ще декілька тут питань цікавих. На якій міцній Божій основі, на якій міцній Божій основі має будувати кожна віруюча людина? Чому і хто є цією основою? Будь ласка, зачитайте, брати, ці тексти. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь. Радімо та веселімося в ньому. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним, і в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Дякую, Андрію. Притча Ісуса Христа. Будь ласка, які у вас думки, які враження? Прошу, брат Павло, будь ласка. У мене було таке питання до цього, на якій Божій основі ми маємо будувати. Мініся каже, може я помиляю, що багато дуже людей нині проповідують та й говорять, що ко вірує в Ісуса Христа, та ніч не треба робити. От ти вже спасенний, нічого не треба робити. Так у мене тут питання з цього до всіх вас. А що треба робити? Треба робити чи не треба робити? Ну, тут як написано? Тут як написано? Робити чи не робити? А що треба? Що треба робити тут? Дивіться, по-нашому треба строїти. А як строїти? Що строїти? Коли вже все построєно. Ісус Христос дав спасіння, все построєно. Дивіться, спасіння є, але я думаю, якщо ми не повіруємо в то спасіння, то спасіння буде дуже близько коло нас, а ми його просто не приймемо, то спасіння. А коли ми приймемо спасіння, то дивіться, наш духовний дом, його треба будувати. Я думаю, що його треба будувати. Просто можна будувати, надіятися, наприклад, на, я думаю собі, на себе і на свою собственну праведність, а можна надіяти на Божі обітниці і на Боже спасіння, яке Бог подарував нам через Ісуса Христа. В цьому є велика різниця. Але тут, я думаю собі, що у кожної, як би казати, ну, у кожної теорії, так кажемо, мусить бути практика. Практичні заняття, практичне. Практичне життя. Тут говориться про практичне життя. Бо якщо, наприклад, тися не, ну, я так бачу, не розбереш у цьому, то ти багато що і для себе і не зрозумієш. Але дивіться, про це спасіння, яке ми говоримо, про міцну Божу основу, то є і міцний Божий фундамент, то зверніть увагу, що говорили Божі пророки.
говорив сам Бог від самого початку, ще в Торі. Дуже багато таких речей, наприклад, яких я сьогодні читаю, і бачу, що Бог дуже різними способами і різними образами і через різних людей говорив із древлі. Пам'ятаєте, як написано було у євреях у началі? Говорив нашим батькам у пророках, а нині, як говорить Бог, а нині говорять у сині. І ви знаєте, нині, наприклад, деколи, наприклад, багато людей думає собі так, та нині він говорить лише до віруючих. А якщо ми ся подивимо взагалі на Христа, та Христос не говорить лише для віруючих, а Христос вовше, дивіться, його такий характер, він говорить до усього світу, тобто і до усіх абсолютно людей. І коли ми ся лише подивимо на характер Ісуса Христа, то ми побачимо, що дійсно, як перший, не пам'ятаю, хто з вас тут сказав, що бути християнином, то треба мати характер такий. Тобто виробляти собі характер християнина, ото дійсно, ну, строїти, як би казати, на тому фундаменті і на тому Божому Слові, яке говорив Ісус Христос. Дякую вам дуже, брат Віталій Микитюк, прошу. Будь ласка. Я думаю, що тут багато таких людей присутніх, котрі в тій чи іншій мірі мали відношення до будівництва. І яке велике значення має фундамент, основа у будівництві. Знаєте, ну, кілька разів у моїй практиці таке було, що, наприклад, ну, була можливість, каже, хочете на готовому фундаменті строїти, чи будете самі робити фундамент? Думаємо, так, за фундамент не аж такі великі гроші, та будемо строїти на готовому. А коли прийшлося засновувати перший ряд, та виявилося так, що діагональ настільки не відповідає, що блок падає із того фундамента. Та я думаю, дивіться, часто люди теж, ну, християни, дивіться, ну, і такі домінуючі конфесії в нашій місцевості, дуже багато протестантських, всі вони називаються ким? Називаються християнами. Але бачимо, може статися так, що коли почне людина строїти, то так як... що не вписується у той проєкт, той фундамент. І бачимо, що апостол Павло каже так, що вже ми цей текст пригадували, що ніхто не може покласти другої основи, котра вже що? Покладена. Котра вже покладена, котра є Ісус Христос. Амінь. І тут виникає питання. Дивіться, в дні Ісуса Христа, апостол Павла говорить так: якщо до вас би прийшов хтось другий і почав вам проповідувати не того Христа, якого ми вам проповідували, ви б легко туди охотно його прийняли. Чи сьогодні ми не стикаємося з такою проблемою? Христос дозволяв їсти усе. Христос нарушав суботу. І люди на таких, на сьогодні, на таких пільгових, на таких пільгових умовах хотіли би отримати спасіння. Але ми бачимо, що мусить людина себе контролювати у світлі Слова Божого. От скажемо так, коли Ісус Христос попереднє питання, та там текст такий був улюблений. І Бог називає Ісуса Христа, це є син мій, який? Улюблений, якому моє благовоління. Амінь. І бачимо, що чого він був улюблений. Того, що він виконував волю Отця свого. І ми будемо читати, мабуть, у там, 10 главі цього послання говорить так, що праведний
вірою жив буде. А якщо би хто поколебався, то не благоволить до того душа моя. Значить, якщо людина вірує і не колеблеться, хоч бачимо, тут всі люди не були в такому состоянні, що вони були, що вони колебалися. Каже, що ви в лучшому состоянні. Але він застерігає їх, апостол Павло, від того, як людина стоїть у вірі, залежить і питання його спасіння. І каже там, ми не із колеблючися на погибель, а держимося в вірі ко спасенню душ наших. І от чого ми маємо держатися? І що це означає? Щоб людина держалася, якби казати, тісний зв'язок той, підтверджується тими вчинками, як вже було сказано, що і тут просліджується через всі тексти, що людина, а хоч, от дивіться, написано, що труд любові. Любов – то не лише почуття, от я тебе люблю, як Яков пише так, що йди, грійся і питайся, а не дасть йому потрібно для тіла. Значить, що діла, віра має проявлятися у тому, як апостол Павло в 11 розділі написано так, що віра є осуществлення ожидаємого і увіреність невидимої. І тут ми читали такі слова, що для совершенної увіреності в надіжді ми маємо що? Проявляти таку ревність до кінця. Дякую. Дякую вам дуже за слово, яке ви сказали. Будь ласка, брат Ігор Федоришин, прошу. Дорогі друзі, ми всі знаємо таку історію про дів, котрі були мудрі і були немудрі. І, звісно, ми себе відносимо до яких? До мудрих. Ми з вами всі мудрі. Нині ми читаємо цей стишок, тільки написано про розумного і нерозумного. А ми до когось відносимо? Ну, ми будемо говорити до розумного. Ми всі розумні. А давайте ми себе поаналізуємо або самі себе посудимо, яким ми з вами є. Дивіться, цей стишок говорить про всіх нас. Пише так, отже, кожен, хто слухає ці мої слова, ми нині з вами прийшли що слухати? Христові слова. Так що ми на ній, давайте подивимо, які ми є змія, розумні чи нерозумні. Якщо ми слухаємо слова, то ми з вами точно на ній слухаємо, ми з вами читаємо ці слова. Але якщо ми їх не виконуємо, то ми, навірно, не мудрі, ми, навірно, нерозумні. Але якщо виконуємо, то ми тими вірними, розумними і мудрими. Але якщо ми хочемо такими бути, то мусимо прийняти, що у нашому житті ми з вами строїмо духовний наш дом, котрий хочемо, бо він був оснований на скелі, на каменю, котрий є краєугольний камінь, Ісус Христос, котрий говорить ті слова, котрі ми нині слухаємо. Але мусимо прийняти, що до нас має прийти, написано тільки вітер, потім дощ, потім ріка, і то все лине, все на нас у нашому житті. Якщо ми з вами согласні, і розуміємо, що завтра або післязавтра приходять в наше життя іспитання або терпіння, і ми то приймаємо, то дійсно ми з вами строїмо на тому камні. Але якщо ми просто лише слухаємо, але коли подує вітер, а мися і здаємо, то, я думаю, не єсмі ми тими мудрими або розумними. Дякую. Ігоре, дякую. Дійсно, ця притча про це каже, Христос про це каже. І тут є такі слова, як скеля, і яке слово? І камінь. І що цікаво, у псалмі, в Марка, і у псалмі, і в дії святих апостолів, зверніть увагу, написано, від Господа це сталося. Воно є досить дивним для нас. А у псалмі написано, від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Але цей день... І ми часто ці слова цитуємо, коли є весілля, наприклад, у церкві, якщо пам'ятаєте такі моменти. Цей день створив або особливим зробив Господь. День який? День спасіння в Ісусі Христі. Радіємо, питання, чи ми радіємо, скажімо, радіємо і веселімося в ньому. А Петро каже таке слово в Дії святих апостолів, і в нікому іншому немає спасіння. Цікаво, що люди знехтували цим каменем, відкинули його. Немає спасіння, бо під небом немає іншого імені. Під небом. Що це означає? Ну, сьогодні люди кажуть, наприклад, наш пророк в нашій церкві дорівнює Слово Боже.
І без нашого пророка в нашій церкві Слово Боже не можна зрозуміти. І без цього пророка не можна спастися. Вибачте, що я таке кажу, але це велика біда і проблема. І дивіться, тут написано, ні в кому іншому немає спасіння, це раз. Під небом немає іншого імені. А скільки імен є під небом, на які люди надіються? Даного людям, даного Богом, яким належить нам що? Спастися. І ця міцна Божа основа – це є Ісус Христос. Скеля, камінь – це є Ісус Христос. Останнє, передостаннє питання. На кому має бути збудований наш духовний дім? Ми про це вже, мабуть, зрозуміли дуже чітко із всього того, що проговорили. До якого життя кличе нас Бог за словами апостола Петра? Будь ласка, брате, зачитайте ці тексти. Отже, відкладіть усяке зло, усякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого коштовного камня, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь у духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. А чи в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Тому так говорить мій владика Господь. Ось я кладу в основу на Сіоні камінь. Камінь випробуваний, наріжний, дорогоцінний, міцно закладений і віруючий у нього не похитнеться. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також. Нехай відступить від неправди кожен, хто прикликає Господнє ім'я. Пліч же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Знову і знову запевняю вас, хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Дякую. Який підсумок підведемо з цих слів, навіть які ми прочитали зараз, до того, що ми проговорили? Отже, ми говоримо про основу, про міцну Божу основу, якою є Господь наш Ісус Христос. Говоримо про те, що людина, якщо стала на цій основі, є народженою від Бога, то має бути у кожного діло віри. Тобто життя сповнене певних дій, ми про це проговорили, має бути плід твого чи мого християнства. А апостол Петро тут вказує на те, що дім він має мати що? Ну, розумна людина, яка будує на скелі, яка будує на твердій основі, яка будує на твердому фундаменті. Тобто дім, він має бути яким? Ну, має бути лише основа, фундамент. Ну, уявімо собі такий дім, де є лише основа. Ну, яким має бути дім? Має бути фундамент, правда? Мають бути стіни, нормальні, сильні стіни. А Петро тут каже, що ви приходьте до нього, бо ви скуштували, що Господь є добрий. Жадайте цього чистого духовного молока, щоб на ньому ви зростали для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. І приходьте до нього, і що робіть? І ви самі, немов живе каміння, на цьому коштовному камені збудовуйтеся в який дім? В духовний. Мова про те, що дім має мати стіни, двері, вікна, кімнати, різні кімнати. Має мати що зверху? Має мати кришу, як ми кажемо, дах. І має бути повноцінним, в якому є всі комунікації. І який є функціональним, який є повноцінним і той, який приносить користь. Про це говорить тут апостол Петро і каже, що ви є хто? Ви є святе священство, яке покликане приносити духовні жертви, духовний дім або церква Христа. І ці жертви, вони мають бути Богові які? Приємні через Ісуса Христа. І ці слова, вони мене надзвичайно тішать. Тут написано так. І хто вірить, у нього не буде що? Це дуже важливо. Не буде засоромлений.
Дім, а ми говоримо про дім як про людей. Дім складається з людей. Дуже добре кажете. Є дім, але в домі хтось має що? І жити. Має бути сім'я, має бути чоловік, жінка, дійсно діти, здорова сім'я, яка функціонує, яка приносить дійсно певну добру користь. Добру користь. І тут з цих слів завершення зверну вашу увагу на текст, який записаний у Тимофія. І в Ісаїї так само там про камінь, про Христа, про дорогоцінний, наріжний камінь. А в Тимофія записано так: тверда Божа основа, хоч ми хочемо, хоч не хочемо, чи ми є на тій основі, чи не є, тверда Божа основа що? Стоїть. Вона є. І Бог, а в чому взагалі, яка характеристика цієї твердої, міцної Божої основи, маючи таку печать? Вона має свою печать. Господь знає своїх. Тих, які дійсно живуть в Його царстві. А також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. Прошу. А вони знають Господа. І тут прості такі слова, правда? Плід Духа і так далі. В чому є той плід Духа? Це люди, які, написано, розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. От вони належать до Ісуса Христа. І нехай це слово, дорогі друзі, саме останнє буде для нас великим благословенням. Живімо цими словами Ісуса Христа, де Христос каже, і знову-знову запевняю вас, що хто слухає моє слово, а ми з вами зрозуміли, і виконує це слово Христа, і вірить, ось тут є то діло віри, вірить, але й живе так, як вірить, і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Якщо ми просвічені Божим Словом і Ісусом Христом, то нехай цей плід Духа, про який тут написано, і любов, і радість, і мир, і довготерпіння, і ласкавість, і доброта, і віра, і лагідність, і стриманість, нехай вони будуть іще більше присутні у нашому з вами житті в різних формах, всюди, де ми з вами є. Запрошую всіх вас стати. Дуже дякую всім братам, сестрам, друзям, хто дивиться нас, хто був присутній, хто говорив. Пам'ятаємо, Бог говорить сьогодні до нас, до нашого серця через ці слова. І тут важливо таке питання собі поставити, на якій основі стоїть кожен із нас насправді. І якою є віра, наша особиста віра в Ісуса Христа, і яким є то життя, яким ми з вами живемо. Нехай Бог нас благословить, і нехай дійсно так і буде, щоб ми з вами стояли на міцній Божій основі. Амінь.